новий випуск газети «Слово просвіти». Своєю концепцією цей тижневик дуже подібне до нашого телеканалу, адже в його основі головні культурологічні події та проблеми. Торкається видання питань рідної мови, традицій та освіти. А ще у кожному номері газети традиційно друкуються твори українських письменників і проводиться листування з читачами. Хоча існування тижневика не позбавлене проблем, його працівники не припиняють трудитися, адже знають, їх видання унікальне. Наша журналістка поспілкувалася з творчим колективом «Слова просвіти». Ця газета – майже ровесниця української незалежності і до цього часу сумлінно береже національні традиції. На шпальтах видання – проблеми рідної культури та мови, літератури та мистецтва. Тож читачів та любителів тижневика вдосталь, та й нових тем відописувачів хоч відбавляй. Однак, як і в багатьох національних видань, можливості «Слова просвіти» обмежені. Ми виходимо щотижня на 16 сторінках, але, я думаю, сторінок на 50, на 100 – щотижня нам надходить різних матеріалів, письменників, художників, творчі спілки з нами співпрацюють. Все просто прикро, що все надрукувати неможливо, але такі реалії ми поки що не можемо збільшити наш обсяг, бо наша газета, як і інші подібні такі українські національні видання, в непростій ситуації. Саме позаштатні автори активно долучаються до створення газети. З'являються вони тут чи не щодня, кожен з новими темами та ідеями. Ось і за час присутності нашої знімальної групи до редакції завітав постійний дописувач Олександр Фесун. Він уже має власну тему для наступного номера. Йдеться про, можна безперебічно назвати етнографа, фольклориста Вадима Федоровича Мицика, якому днями добігає 70 літ. І, відповідно, я з таким матеріалом зараз зайшов. Друкуватися у цій газеті для пана Олександра справжня честь, адже читає він її з моменту заснування. Я уважний читач цієї газети, оскільки вона дає матеріали дуже цікаві і різного плану, як інформативно, так і наукові, і тим паче, де торкається питань народної культури, звичаїв, обрядів. Серед авторів цього видання – люди, обізнані в різних сферах мистецтва, історії та культури. Краєзнавець Євген Букет працює тут уже 5 років. Серед його обов'язків – спілкування з читачами, але всі від них до редакції надходить чимало. Та крім підтримки зворотнього зв'язку, пан Євген ще й постійно висвітлює цікаві теми. Каже, захоплюючи матеріали для видання, знаходить чи не на кожному кроці. Іноді цікаву тему можна знайти просто йдучи по вулиці. Тобто побачив, наприклад, що люди там протестують проти чогось, підійшов до них, зав'язалася цікава розмова і вийшла дуже цікава і несподівана абсолютно тема. От. Або, наприклад, знайомство з цікавими людьми. Буває, прийдеш на якийсь захід, там познайомишся із цікавою людиною і через 2 номера вже про неї вийшов прекрасний матеріал. Коли усі матеріали готові, сторінки газети виводять на ось такі плівки, потім віддають їх у друкарню. І лише після цього тижневик з найцікавішими культурологічними подіями потрапляє до читачів. Завдяки злагодженій роботі мандрувати газетою цікаво вже з першої сторінки. Уже за добрим правилом у поточному номері розглядаються суспільно важливі теми. З першої сторінки ми даємо публікацію Павла Мовчана, голови нашого товариства «Просвіта», інтерв'ю даної українській діаспорі нашій у Москві, де він розповідає про питання державності української мови. Дуже серйозна тема, яку ми ведемо постійно. Ось публікація про наругу, вчинену над пам'ятником на могилі Лесі Українки. Це серйозні речі, ми мусимо про це повідомляти. За давніми газетними традиціями на сторінках «Слова просвіти» друкуються і листи шанувальників видання. А ще тут є улюблені читачами тематичні рубрики. Тематична сторінка «Столиця». В даному разі тут про проблеми Кирилівського монастиря говориться. Ми сторінку про Київ ведемо постійно. Серйозні дуже проблемні матеріали стараємось давати. Петро Антоненко нарікає, хоча газета і цікава, та в кіосках преси знайти її можна рідко. Адже ні для кого не секрет, останні надають перевагу більш масовим виданням. Тому найлегший спосіб для придбання тижневика – поштова передплата. Наша газета по передплаті поширюється по всій Україні.
Передплатити можна в будь-якому поштовому відділенні з будь-якого місяця. Не чекати там зимової чи літньої передплатної кампанії. І ми все-таки закликаємо читачів саме до передплати. Чому? В розрядки ось газета продається. Але, на жаль, у невеликій кількості і не з нашої вини. Ми готові запропонувати більшу кількість. Ну, чомусь є така проблема для нашої, для подібної до нашої газети. Саме завдяки людям, які передплачують газету, видання й виживає, а ще завдяки авторам, які попри різні труднощі продовжують висвітлювати надзвичайно важливі теми.